Роман Гречанюк – на псевдоадвокат. Народився та виріс на Косівщині. У 2014-му, коли почалась війна, він залишив кохану дружину, маленьких дітей і записався у батальйон «Айдар». Майже 2 роки на фронті, 2 контузії і травма. А ще вночі часто сниться війна, наче з фільму жахів, коли вантажив у сміттєві пакети частини тіл своїх же побратимів. Йому пощастило, він повернувся додому живим. Та за іронією долі, зараз у адвоката проблеми із законом. 36-річного чоловіка звинувачують у грабежі. Начебто там, на сході, він не воював, а займався розбоями. Роман переконує, роблять це навмисно, аби зламати нехай крихкий, але все-таки ще відчутний дух патріотизму української армії і готується до слідства і судів. Впевнений, його визнають невинним. Про все, що довелось пережити за ці 2 роки і що після війни досі не дає спокійно спати. Роман Гречанюк, адвокат у програмі «Лінія війни». Пішов свідомо захищати кордони, територіальну цілісність нашої держави. У 2015 році я демобілізувався. Буквально десь через місяць підписав контракт для того, щоб вчитись, здобути звання офіцерське і щось змінити в нашій армії в позитивну. Позитивний бік. Я був директором фірми охоронної. Тобто займався охороною, тому що багато хто з мого оточення цього не зробив. І я рахую ті люди, які мали би це зробити. Тобто фізично сильні, духом сильні, я так вважав. Ну, на жаль, тобто, вже коли я відчув, що таке війна, і побачив людей, які там, то зрозуміло, що ті люди... Тобто я побачив на війні не тих, кого збирався там бачити, ну, скажімо так. Тобто, в основному, прості хлопці з села, музиканти, юристи, поети, ну, будь-які спеціальності, це люди, які пішли відстоювати не свою честь, а країни, якби захищати її від загарбника. На що, на жаль, зараз відповідь влади негативна, і нас по-всякому ловлять, сажають в тюрму. Допустим, я мав такий приклад. Мене недавно викрали працівники поліції з міста Старобільськ. Вони викрили мене в госпіталі військовому в Києві. Сутки били, питали про якісь неймовірні речі, десятки кілограм золота і, ну, тобто, матеріальні цінності, зброя, про людей, до яких я не маю відношення. Одна такий момент, що коли війна починалась, коли не було кому захищати наші кордони, а танкісти на танках тікали з поля бою, тому що і на питання, що ви робите, ну, війна з другого боку, вони відповідали, що за 4 тисячі вмирати не готові. Ми йшли вмирати безкоштовно, і, на жаль, нас багато вбили. А зараз тих, кого не вбили, відловлюють, садять в тюрму і здіваються, заставляють співати гімн Новоросії. Ставати перед ними на коліна. Це люди, які працюють в Україні, в українській поліції, але вони родом з Луганщини, з Луганської області, які підтримують ЛНР, які підтримують Росію. Скрито, звичайно. От, на жаль, така плачевна ситуація. Ну, всю дорогу, поки мене везли, то вони розмовляли, що таких, як я, укропів і негідників, які через нас, мов, у них все забрали. Забрали дома, забрали землю, владу, гроші і так далі. Тому якби вони мстять нам, ну, переважно з усієї України хлопці воювали на війні спочатку. Ну, чи вони не усвідомлюють, що ми їхали захищати землю свою, так само і людей з Східної України, і сім'ї, і дітей, і годували їх неодноразово,
своїх закрамів, як то кажуть, складів. І навіть попадали під обстріли, коли везли їсти місцевим же людям. За що от тепер така вдячність? Я думаю, що якщо б ми тоді знали, ми б не допустили такого. Ну, я маю на увазі людей, які здорово мислять, які мають якісь гідність, честь, там, патріотичні переконання, які давали присягу будь-коли в своєму житті на вірність своїй державі. Тобто, знаєте, такий був момент, коли мене закрили в тюрму, я починав думати, що зря, навіщо мені було, це все ж гаразд, у нас на Західній Україні війни нема, тобто їхня зброя почала працювати. І мій патріотизм навіть в душі от почав погаснути, тухнути, якби неумісно. І тут мій адвокат на хвилинку розповіла мені, як її маленька дитина у 2,5 роки вже знала, що звідки, з якого боку летить, яка міна, якого калібру, і чи коли можна ховатись у ванну, коли можна ще бігати по хаті. І я зрозумів, що я недаром там був, недаром воював за нашу Україну. Я закрив роботу весною, акумулював деякі кошти, зібрався, поїхав в Нових Петрівцях, це під Києвом, на базі батальйону «Донбас» Нацгвардії. Формували батальйон «Крим». От. Батальйон «Крим» мав виїжджати на війну, тобто готувались люди, там були тільки добровольці, добровольці з усієї України, із Полтавщини, які потім воювали в різних батальйонах, таких як «Золоті ворота», той же самий «Донбас», «Айдар». Там я проходив тренування місяць, може, з копійками місяць, і зібрався, то й зрозумів, що батальйон нікуди не виїжджає, зібрались там з товаришем, з побратимом. Поїхали на війну, поїхали відстоювати наші кордони, тому що хлопці не справлялись, то есть була ситуація плачевна на початках. Тому ми мусили допомагати. В Луганську область сектор А, це базувались наш батальйон в Старобільську, в селі Половинкіно і в місті Щастя. От. Ну, по цілій області були розкидані групи, підгрупи працювали, зачищали, відвиганяли сепаратистів з міст. І ще в той час, я вам скажу, така була ситуація, що наша влада не курували ніяким чином посади, навіть державні, ті, які від там, директора дитсадка до начальника міліції, в них залишились на місцях, от навіть на даний момент, люди, які робили, проводили ці референдуми, які всіляко сприяли ЛНРу та приходу руського міра до нас в Україну. Зараз вони обіймають досить важливі посади, є депутатами, є поліцейськими на високих чинах, і вони скрито допомагають російському міру. Війна, воно якби, я не маю уявлення, що вона взагалі відбудеться, а тим більше, я думаю, що більшість людей взагалі у світі, вони не знають, що таке війна, як воно почнеться і коли. Тому, ну, все рівно потрібно було якось жити далі. Так, був контужений в липні, вроді, того ж місяця, в 14-му році під Веселою Горою. От, а другий раз в 15-му році також під містом Щастя. Ми ходили в розвідку з побратимами і попали під мінометний вогонь, тобто вони відпрацьовували, пристрілювались. Поруч ТЕЦ наших багато постів, і тому, ну, якби пробивали де-куди, щоб простіше з нами воювати. Так, чисто випадково, я думаю, попали під пристрілку мінометів. Плачевно, без добровольців, тому що, ну, наголошую, військовослужбовці, ті, які якби мали захищати нашу Україну, вони просто тікали, тому що вони привикли сидіти
в зруйнованій армії на зарплату нічого не робити, і морально тупіти, деградувати. Тому якби така ситуація, якби не ми, то було б біда. Ну, багато не розрізняли свій, чужий. У нас якби всі побратими були, тому що ну, в будь-який момент кожен один одного прикривав, чи виходив, чи робилось при будь-яких зачистках, штурмах. Все якось мало довіра бути один до одного. Тому якби всі товариші, всі побратими, всі близькі та рідні люди, навіть ті, кого не пам'ятаєш чи не знаєш в лице, ну, по-всякому, тому що багато людей, у нас 1500 більше, з 14 по 15 рік було особового складу батальйону. І не всі ще зареєстровані. Багато загинули, які навіть не знають, де вони, і хто вони, і що вони. Розірвані люди, куски людей. Ну, якби це, звичайно, так непривично було, м'яко кажучи, спостерігати таку ситуацію, коли лопатами в сміттєві мішки грузили хлопців наших, коли травили, підривали, відрізали руки за те, що там герб України. Ну, по-всякому і здівалися з наших людей. Тих, які були в полоні? Так, навіть в короткостроковому полоні. Тобто, там, ну, допустим, під час бою попав, йому відрізали руку там, чи ногу і залишили стікати кров'ю. Вон таких людей також є немало. Завжди присутній момент, що тільки вперед і ні кроку на місці, тільки от не зовсім зрозуміло було, чому наша влада тормозить в прямому сенсі. Це зараз уже, коли пройшла ейфорія патріотизму, приблизно бачиш ситуацію, що нічого практично не помінялося. Крадуни ще більше, як були. Нами керують, перепрошую, євреї, як і в державі, так само і в війні. Тобто це люди, яким цікаво тільки своє благосостояння свого роду, там, сім'ї, а те, що він живе в Україні і речі керують нами не ті люди. 2014-15, ну і зараз з весни до якось липня місяця десь я потрапив в госпіталь у зв'язку з травмою. Ну, така побутово впав з його спостережного пункту. От він на дереві був. Потрапив в госпіталь, полічився, проходив ВЛК якраз. От якраз мене і затримали. Побачили, що, мабуть, якось виїхав з зони бойових дій, там, чи не знаю їхні наміри, але ситуація в наступному, що затримали, вкрали. Справу якусь фабрикували, кримінальну справу відкрили. Грабунок з проникненням в житло. Тобто, виходить, що тепер я грабив людей та збагачувався. І на просьбу цих людей, які викрадали мене, що приїдьте до мене додому, подивіться, будь ласка, як я живу, і чого я, звідки, де награблене, ну, зробіть обшук якось, проведіть, будь ласка, це по закону України, а просто так звинувачувати ні в чому. Ну, це я так розмовляв до того моменту, доки не зрозумів, що вони сепаратисти душею та тілом. Було всякі люди, були в батальйоні, ну, я рахую, що всіх під одну гребінку не можна. Тим більше батальйон «Айдар», він ще й зараз живий, присутній. Ну, бійці, звичайно, малий склад уже, але кістяк ще старих воїнів присутній. Це є військова частина ВЧ ПП-2950. Чудово стоїмо на передовій і тримаємо свої кордони, тобто, правда, зле, що наказу вперед не віддають, ну якось так. Ну, до сих пір, тобто, продовжуємо боротися з навалою москальською. Я знаходжусь під слідством за ухвалою, рішенням суду. Мене випустили на поруки
народних депутатів Парасюка та Тимошенко погрожували вбити при перетині Луганської області кордону. Ну, я їм повідомив, що мої родичі в курсі, знайомі бачили, що мене викрали, і вони, мабуть, побоялися це зробити. Ну, тому що багато запитань появиться, де людина пропала. І от так закрили в тюрму, щоб посидів, подумав. Слідство, ну, не то слово, що дивне. Мені прислали повістку, прийшов лист, в якому просто пустий папірець. Тобі ж мене ніхто не розшукував, ніхто не шукав, ніхто не повідомляв ні у військову частину, де я проходжу зараз військову службу, являюся командиром кулеметного відділення, кулеметного взводу, роти вогневої підтримки. Тобто, ну, хоч якісь там намагання вийти на контакт, я би, звичайно, не ігнорував, тому що я не ховався, не тікав, я жив, у мене сім'я, діти, кінець кінців, робота, як війна у вигляді, на жаль, поки що. Ну, будемо надіятися, що все буде по-другому. Багато хлопців, практично кожен день мені зараз телефонують побратими, і от така ж ситуація. Багатьох зараз ловлять, закривають, приходять повістки з'явитися там в Харків чи в Луганську область для подальшого затримання з мельнорильними принадлежностями. Тобто, всі по-всілякому запрошують зараз, нищать, гноблять, погрожують. Чому? Погрожують життю не тільки бійців, а й їхніх родин. Тобто мені обіцяли, що вб'ють, потім вб'ють родину, сім'ю, дітей і так далі. Тобто методи, в кавичках, влади і в кавичках української, досить такі, ну, не проєвропейські і не направлені на якусь цензуру людську. Так, щоб знищити дух в людях, щоб знищити тих, хто залишився, тих, хто не встав, тобто тих, хто встав з диванів, і самому стало цікаво, чи зможу, чи не зможу, хоча б з того приводу. Ну, бачачи ситуацію, тим більше, дивлячись телебачення, коли рекламують про сильну армію, про якісь там досягнення Національної гвардії і тому подібні речі, ну, як мінімум, стає смішно, тому що армії як такої я не бачив. І на війні я не бачив офіцерів, щоб вони були десь в боях чи під обстрілами. Це дуже велика рідкість. Це хіба добровольчі офіцери. А так, в основному, перших півроку війни проходило без командування як такового напередку. Тобто всі були рівними, всі були побратимами і переживали за сім'ї кожного з кожного. Тобто якось так. А вже коли стало простіше, коли вже якби вирішили питання на рівні державному, війну заморозили, почали заробляти кошти. Тому я не бачу сенсу далі там знаходитись, та будь-кому, навіть тим діткам, які зараз приходять заробітчанам за 7 тисяч при обстрілі, вони починають розуміти, що життя – це саме дороге, і не варто там ні 7, ні 15, ні 20 тисяч, навіть 30, воно того не вартує. Вірю, звичайно, ну, віра – це одне, а факти – вони є факти. Я так, громадянин України, і патріот, звичайно, вірю і надіюся, що, ну, якось буде все гаразд. Ну, сфабрикувати вони вже сфабрикували, а хай далі просто по закону. Хочу, щоб все розглядалось в межах, в рамках законодавства чинного, нашого, українського, непридуманого з ЛНРовського, ні ДНРовського і ні російського. Тобто я є громадянином нашої держави. Свідомим громадянином, який не йшов на війну грабувати і насилувати, а захищати і не допускати таких речей. Все має бути по-новому. Донбас розбитий, все, що могли, вкрали. Там залишились або латентні сепаратисти, або сепаратисти. Це той з 10% латентних, а й 90% сепаратистів ярих, які... Нехай не зараз, але вони
протягом багатьох років ще нас будуть турбувати по тій причині, що там багато зброї, багато людей вчать. Пересічних громадян користуватися цією зброєю, вчать дітей в школах, уроки окремі є. Ну, тобто, щоденники в Новоросії, там, я, до речі, в мене є деякі там перекидали фотографії матеріалу, які викладаються діткам зараз в школі, воно, ну, як мінімум, шокує підхід до цього. І коли в підростаюче покоління заливається така інформація, така кров і нелюбов до рідної батьківщини, то, звичайно, там нічого доброго не буде. На територіях, які не підконтрольні Україні, так все жорстко. А ті, які підконтрольні, ну, якби ситуація майже така сама, просто вони скриваються, якби вони українці, для того, щоб отримувати якісь там блага, соціальні виплати, зарплати і так далі. А ви що плануєте робити? Далі? Ой, звільнили би мене з армії. Дітей вирощувати, виховувати, жити, працювати, розвиватися якось. Помогти комусь з побратимів з війни. Багато людей зараз, які не знають, куди себе приткнути. Ну, в такому напрямку поки що.